Цими вихідними в Києві відбулася урочиста церемонія нагородження в галузі краси та здоров'я Stella International Beauty Awards, мета якої – відзначити найкращих фахівців України – трихологів, стоматологів, дерматокосметологів, пластичних хірургів, гінекологів. Це дуже значна подія в сфері естетичної медицини, тому що сьогодні зібралися найкращі представники нашої індустрії. Це люди, які приїхали з 12 міст, і сьогодні ми будемо обирати лікарів, клініки, які цього року перемогли. Всі люди, які були лауреатами, вони абсолютно гідні, вони лідери. Серед 11 номінацій міжнародної премії Stella International Beauty Awards була цього року і особлива соціальна номінація «Благородне серце», переможцем в якій став лікар-волонтер Артем Похил. Це аванс на добрі справи, 100%. Люба наша нагорода, яку ми отримували, я і мої колеги, це і аванс. Ми працюємо заради результату. Це надихає, це спрямовує нас, це дуже важливо. Але це і аванс. Ми ще не виконали до кінця свою місію, свою роботу. Тож присутні раділи за колег, вітали, насолоджувалися приємною атмосферою вечора та виступами зіркових артистів.